костюмах мультяшних та кінематографічних героїв це дійство радше нагадує театральну виставу, аніж весілля. Для них життя театра, адже молоді Юлія та Олексій працюють акторами в театрі «Ляльок». Після 11 років спільного життя сьогодні офіційно стають на вишитий рушник. Прошу вас прийти на весільний рушник. Обмін обручками та обітницями і Юля та Олексій – офіційно чоловік та дружина. Навіть така, здавалося б, серйозна церемонія у них проходить легко та невимушено. Ніжно кохати тебе зараз і завжди. Очі дивись! Дірко! Подружжя зазначає, одружитися у цей день вирішили випадково. Познайомилися на весіллі знайомих, мають спільних дітей. Ідея, напевно, якось... У мене виникла ідея, а чоловік це підтримав, тому що він мене у всьому підтримує, такому цікавому, креативному. А сьогодні, ну я вас розчарую, це просто так співпало. У нас був вибір або ця дата, або попередня. Ну, ми вирішили, що діткам буде цікавіше нашим, щоб ми одружилися саме в день закоханих. Колега молодят Олена розповідає, організовувати такі театральні імпрези з будь-якого дійства стало гарною традицією для працівників театру «Ляльок». Роблять це уже 15 років. Із пологового будинку забираємо завжди наших дітей, наших колег-акторів, а тут нас трапилася нагода ще й на весілля прийти привітати теж свою колегу, і тим паче, що вона вирішила в такому театралізованій формі це відзначити, тому нам дуже це сподобалось, нам приємно, і ми цю ідею підтримали. Прийшла привітати подружжя і очільниця управління юстиції у Рівненській області Оксана Сальчук. Розповідає, проект «Кохання поза часом» відбувається втретє по всій Україні. Найбільше її тішить, що сьогодні до драців в області не надійшло жодної заяви на розлучення. В Рівненській області розписуються сьогодні, планують розписати 79 пар. По рівному 17 пар хочуть сьогодні одружитись, такий романтичний день. І плюс 7 пар, що у нас є шлюб за добу, і 7 пар планує одружитися в будинку культури, в парку Шевченка. Одружитися у всіх драцах Рівненщини можна сьогодні до 12-ї години ночі. Павло Невесенко, Ярослав Бондарчук, випуск новин.